У нас и, ну, по сути, два повязания, что будет законом. Почему он не год 20? Власне, до нас вони звернулися так. Письмово звернулися для того, щоб ми щоб ми їх розглянули саме тому, що вони хочуть зрозуміти, наскільки вони адміністраційні. Ну насправді, наскільки я розумію, у нас з вами тут є попередній проєкт, що обидва ці законопроекти, вони зараз їх назвуть. Проєкт закону про внесення змін до податкового кодексу України щодо спрощення умов ввезення на митну територію України транспортних засобів та приведення умов оподаткування загального режиму акцизних зборів Європейського Союзу реєстраційний номер 2342 від 29.10.13 року. І проєкт закону, вони власне пов'язані між собою, про внесення змін до митного кодексу України щодо тимчасового зупинення застосування штрафних санкцій за порушення порядку ввезення транспортних засобів на митну територію України реєстраційний номер 2345 від 30.10.19 року, автор Ковальов в обох цих законопроектах. Передній висновок наших експертів щодо цих законопроектів говорив якраз про те, що вони ці питання регулюються національним законодавством, і вони теоретично не мають відношення нашого комітету. Разом з тим, з огляду на назви цих, зокрема, 2342, назва, вона є така трошечки мислідень. Вона нас вводить в оману певною мірою, тому що вона нібито на виконання якихось завдань з боку Європейського Союзу. Чи те, що коли я десь тут шукаю? І саме з огляду на те, що є така назва, я попросила фахівців звернути на це увагу, що тут, значить, в законопроєкті 2342 він нібито на виконання і приведення у відповідність нашого законодавства до Європейського Союзу, і тому люди можуть, може не ознайомившись глибше з цим законопроєктом, можуть бути переконані в тому, що це дійсно до цього стосується. Але насправді в директива і норми європейських актів, на які посилається цей законопроект, не охоплюється питання щодо встановлення загального режиму акцизних зборів для транспортних засобів. І тому твердження авторів законопроекту щодо необхідності його прийняття з метою приведення національного переліку підакцизних товарів до вимог європейського законодавства, вони реально не є обґрунтованими. Тому я би пропонувала разом з тим, що ми з вами визначаємо, що ці законопроекти не мають відношення до європейського законодавства, власне кажучи, і уточнити ось це в своєму висновку, що вони регулюються національним законодавством, і що, власне кажучи, ті директиви, на які посилаються ці автори законопроекту, вони не є, не мають відношення до цих законопроєктів. Нема заперечень? Просто, що це ще трошки вводить в оману взагалі залу, якщо вона буде його розглядати. Тому просто пропоную додати ці положення з посиланнями на директиви, які посилаються автори законопроєкту, щоб вони насправді не регулюють ті питання, які регулюють ці законопроєкти. Обидва. Прошу підтримати такий проєкт рішення. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одностайно. В нас з вами проєкт закону.